Так, де тут техніку роздають? Хочу пральну машинку. Звичайно, Люба, але ми її купимо наступного разу. Чому наступного? Тому що зараз ми купимо плазму. За неї подарунок більше. Обирайте будь-яку техніку в подарунок на 10% від вартості покупки. Наприклад, купуючи LCD-телевізор LG з вбудованим DVD-плеєром за 4799 гривень, обирайте подарунок на 480 гривень. А ще нульовий кредит «Фокстрот». Взяла у нульовий кредит.